птах, народжений у клітині, немає уявлення про світ. Немає уявлення про сонце, синє небо та високі гори. Вільно ширяти в цій природній красі природи буде для нього лише плодом уяви. Але Бог хоче тобі повідомити, щоб ти звільнився від гріховної клітки, від залежності від гріха. Є чудовий світ, який називається Царством Божим, і це не плід уяви, це реальний світ, про який, напевно, ти не знав. Світ, у якому прощаються всі гріхи і де є примирення з Богом та вічне життя. Умова? Протистань гріху і прийми Ісуса Христа як особистого рятівника. Це буде моментом, де відчиняться двері твого ув'язнення, і ти отримаєш визволення.